Погроза президентові, посягання на життя державного діяча та повалення конституційного ладу. За цими трьома статтями повідомили про підозру ветеранці Марусі Звіробій. Все через відео, яке вона записала разом із нардепом від Європейської солідарності Софією Фединою. Її слідчі, до речі, теж викликали сьогодні до Держбюро розслідувань, але нардепка не прийшла. Чому? Дар'я Коваль розкаже. Близько 11-ї до будівлі ДБР приходить волонтерка Маруся Звіробій. З нею кілька друзів. Мала би бути її депутатка від Європейської солідарності Софія Федина. Її слідчі викликали на допит. У цій справі вона також підозрювана. Звіробій каже, товаришка захворіла. На дзвінки кореспондентів не відповідає. Наприкінці жовтня Зеленський поїхав до Золотого. Там поспілкувався із військовими. Мені 42-го. Я ж не лох. Після цього волонтерки записали відеозвернення. Бажаю, щоб ти здох, розумієш? Ти робиш таку шкоду цій країні, що всі бажають, щоб ти здох, і просто обговорюють, яким чином. Чи те повісять краще, чи те застрелить краще, чи там граната зірветься. Але, чесно кажучи, було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочці або білій сорочці приправся на передову. Раніше у цій справі Звіробій була свідком. Сьогодні, після трьохгодинної розмови зі слідчим, волонтерка виходить із документом. Тепер її також підозрюють, зокрема, в замаху на життя президента. Інкримінують те, що ми за попередньою змовою змовились в стрімі погрожувати президенту. Це було не так. Ми з Софією Фединою просто домовились зробити стрім на вільну тему. Тема була на той момент з гарячих, коли ми сіли і обговорили. Це була тема його хамства в Золотому. І цю тему обрала я особисто. Софія Федина взагалі там нічого не сказала. Там навіть у мене погроз не було. Вручати волонтерці Звіробій підозру у Держбюро розслідувань не мали права, бо його слідчі мають займатися лише злочинами, які вчинили високопосадовці, говорить адвокат Андрій Писаренко. Маруся дійсно не є держчиновником категорії А. ДБР не має до неї особисто ніякого відношення. Натомість для того, щоб пред'явити щось особисто Марусі, вони зробили з Федини і Марусі організовану групу. І пред'явили це, начебто, як злочин, вчинений за попередньою змовою групою осіб. І оскільки Федина є народним депутатом, то вони і вручили Марусі так само тут. Речник Держбюро розслідувань на прохання кореспондентів прокоментувати ситуацію сказав чекати офіційної публікації на їхньому сайті. Там написали таке. Слідством встановлено, що підозрювана, діючи за попередньою змовою групою осіб з народним депутатом України, перебуваючи у одній з кав'ярень міста Львів, під час онлайн-трансляції спільного відеозвернення висловила усні погрози вбивством щодо президента України Зеленського. Дар'я Коваль, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному.